Зупиняє переговори з приводу переходу України до ЄС і угоду про асоціацію. І що сталося? Молодь показала, що нам не байдуже. Адже нам не байдуже, чи не так? Уряд не чекав таких дій. Цей Майдан, Майдан молоді, всюди. В Києві, в Франківську, Львові стоять люди, яких цікавить, яке буде їхнє майбутнє, яким буде завтрашній день. І якщо ми будемо в Європі, я впевнен, він буде світлим! За євроінтеграцію! Молодь нації за євроінтеграцію! Ми хочемо в ЄС! Ми хочемо в ЄС! Голосніше, ви хочете в ЄС? Ми хочемо в ЄС! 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 Тепер скажу, я дуже радий, що зібрались на сьогодні стільки. Бачу, що молодь бучача не є байдужою, що ви готові відповісти на заклик. Ми кинули вам заклик і ви всі прийшли. І тому зараз ура! Сьогодні ми покажемо, що не тільки Київ, що не тільки Тернопіль, Львів, Франківськ можуть мати молодіжні, сильні майдани. Ми покажемо, що навіть наше невеличке містечко має свою думку. І ця думка – за ЄС!
Україні!